добре, що не в штані. Тоді важко бігати. Та в нього ж випадає, бачу. Не задержується без штани, без штанів. То барабулька. Барабулька. Ніхера ви не шарите, блядь. Понятно, куди нам. Так, вже баги взяли. На нас нам не буде. Так, хто вже знає. По віталки вони барабульки. Світиться, да? Так, щось мене знов голосно стріляє. Воно вони нас. Їдуть. Двоє зверху лежать. Так. Та... Готовтеся, лягайте всі втрьох і готовтеся. Зараз вони будуть заїжджати, давайте їх знесемо. Давай. Блять, боти починають вже зносити, сука. Щось вони десь кружевнулися. Треба доїхати. Десь вони в другу сторону поїхали, не? Вони, може, на магаз поїхали. А то хто? Один. Я не бачу всередині, щоб багато. Тут боти вони їдуть. Боти. Ну це не знаю, ця багі, наверно, тут не повинна бути. Може то вони? Так, це вони, це вони. Ось ні, от ні, ота від... А, коло магазина, так, да, це ця до стоїть. Коло магазина. А, то побігли туди, наверно, так? Да? Бо мене вже збути гранатами за... починають закидати. Так давайте бебку дамо. Та може, поки б не палиться бебкою. Не треба? Я щас поки до вас долечу. Боти, щоб спалять зараз, їх тут дофіга. А ну, подключайте ці світильники, бо воно трошки мішає. Та Віталик все-таки пішов, да? Вони на магазі. Троє, да. Один уже вибіг. На кришу залазимо чи що? Ні, я не буду. Один на базі. Другий вже вибіг. Та чого ти так сидиш? Вони боти. Вони вже всі в боги сіли. Блін, треба було не включати, бо вони... Вони не з тих, хто воює, так, типа, виходить? Ну, я думаю, що так. Вони завдання роблять, мабуть. Угу. Або щось вернувся десь. Ну тут все залутано просто. Все, нема нічого тут. Треба сюди двигати, ну це. Так, да, точно. Поїхали на цей самий. Побігли. Немає, тут розвалили, мабуть. Одну. Або вони дві забрали. Ні, вони де? Немає, не видно. Не знаю, не бачу. Віталик, вибігай з того магазина. Електричка. Ну нас там боти просто завалять. Що це сразу, блядь? Було. Угу. Фіг я знаю, куди вони поїхали. Або це на горі усе. Ні, то стояло там. Угу. А ні, ніфіга, на горі не стояло. Бля, немає на чому їхати. Ага. Має маршрутку будемо зупиняти? Попутку? Да-да. А це ж далеко, да? Квадрик. 300 метрів. А він ось хіба був? Мопед з'їздить по електричку. А, ну можна і так. То щас я щас жити тут, я щас згасаю. Мене там боти не вложать.
Ось все, дивись, люди вже. Де? Ну, рука де, блядь. Я отмітив. То я її руку не бачу. Хоча я на мотоциклі сижу. Тося, ти знаєш де? Де ми висаджуємося на поїзд? З поїзда людей чекаємо біля цього. Банк чи не? Там, де заручник, бачиш? Ага. Ну, там рука. Напроти мотоциклетки рука, на дорозі прям вже. Так, таксі їде. Володимир, привіт. Так, Тасик, ти що там? Наблюдаю. Це, я думаю, звідси десь стріляють. Воно на ньому стоїть уже. Воно другий. Сюди, сідай, чи? Сідаємо, да? Сука. А, воно на виху, ага. А ну чекайте. Чи їдемо, чи що? Та їдемо, наверно. Поїхали. Василь, добрий вечір. Воно, вони вдвох. Доганяй їх, доганяй. Один. Леха. Ще один біжить. Куди біжить, блядь? Зараз десь за горою. Осоліх, осоліх. Біля мене десь. Ау, зніс мене, осьо, блядь. Йоб вашу мать. Блядь. Я його вбила. Один лежить та віше. Все. Ще один ззаду, Тосик. Де? Ззаду, отут. Всередині. А, світить. Світить снайпер. Снайпер. Я зараз машину сяду. Зараз спробую. Почекай, снайпер. Снайпер світить. Світить снайпер. Зняла плашку повністю. Піднімаю Віталу. Ой, снайпер. Щось не схотів. Задавився трохи. Да, щось під колеса прийняв. Ні, ще один. Он ще один! Де? Не стій на місці, не стій на місці, блядь. Та я ж тут немає дерев. Мансуй. В нього навіть плашок вже нема. Отут Тосик. По ньому боти гатять. Ну лягай, піднімай мене. Піднімай. Піднімай, давай. Який ж ляж. Там ще. Ще є? Блядь, звалила, сука. Біжимо. Сука. Ау, ще десь зліва. Бляха, в мене патронів нема, хлопці, взагалі. Де воно? Віталик, а де зліва? Я не можу. Я в мене кидаю. Кидай, взагалі не маю. Десь зліва, не бачу. На банкові. Поняв, зараз спробую працювати. Він без плашок взагалі. Взагалі без плашок. І в нього їх і не було. Ну, люд, сідай. Сідай. Угу, поїхали. Так. Ти ж ти вийшли чи ні? Оці ж тут. Ці лежать? Да. На банкові, так? Це той, що отут був, так, да, він на банку там зверху. Трошки можеш наверх заїхати, я його зніму зі снапи. Якщо він не стрибнув. Воно. А ну тихо, не стріляй, я зараз попробую підлечити. Так я лізу. Ой, підлечив. Ну, я, блядь, це... Кука... Що? Воно це
на курок палицей. А, хотіла гохнуть? Да-да-да, так аж прямо. Хорош вам, давайте вертайтеся. Та хара нам лутаться, то всі хоче захвати. Так, я піду машину візьму, може хай буде. Стріляв, блядь, десь. Ще хто стріляв? Отам. Бо там же ж був то, що я не думав. А там ще люди, да-да-да, там двоє людей ще лежить. Може там один піднімає хтось? Стоп. Двоє поклала, там є. Поклала, да. Да. Один. Ще другий є. Значить підняв вже. Бо цей нік наче вже прибивали. Вон піднімає отут. Обережно, Віталик, я звісно полю контролю. Там ще один. Заховалася вона, сука. Так, да, під лавкою там десь. Чи під забором. Так. Все більше, наче. Всі перетрусили. Так, а, це вам трохи це... насипав. Віталик, це ти двох, бо. Да? Да, Толянчик, іди. Щось подожди, подивлюся, чи це є. А, ні. Подожди, я, значить, ви тільки двох, значить ще один дуже був. Бо це ці двоє, що ми вже прибивали. І ще один же, їх же ж троє, виходить, знаєш. Ну, виходить. Тебе є? Люд, забирай рюкзак. Так, бери. Бо я як беру все. Вон, вже летять до нас. А що, диви, турелька стоїть. Добре. Турелька на горі. Він на горі, не, ну. Бачу. А ну, ящичок... З БК в мене немає. Я мінку кинув. Ага, турельку я бачу. Можна бебку дати. Тут нормально трупаків. Щоб по перилам так не лазив. Так. Він десь утік. А ці ще лежать, да? Да. Руку кинули. Двоє лежать. Так. Там бути стоять. Так, бути туди. Що, дати бебку, хлопці? А, у тебе є? То давай. Ні, а, от туди? Стаціонар, да. А, ну то я щось туди, я ближче. Я пролечив. Один вийшов, один лежить. Не будемо піднімати? Ні. А це де? Та цей же вбитий. А, цей. Надо на магаз. Один, виходить, втік. Ти що, сфігів? Магаз. А магаз щось фіж на де. Та ось тут є. Ось він. Опа! І тут ток. Золотої гребісток. Або зверху, або... Тікає вже. Біля Тосіка десь. Ти його догнав, Толянь? Да. А, вже все? Ой, українець! Ей, подожди, козаче, привіт! Ой, цей олдбой... Олдбой? Щось... таке. А він і вийшов, знаєш. Він тосик, він токсичний страшний, наскільки я... Може, я помиляюсь? Саморези, так? Да? Mm-hmm. Ось, ось. Змовила, бо, блін, це. У мене щось така снайперка, ну, на це лучше. О, це наче... Віталік, це візьми. Тут рісаки є. У мене є три штуки. Так тут ще є. Візьми, будеш. Я забрала, якщо цей, то. Угу. У мене 5. Добре. У кого більше рісал, то лучше грає, правильно?
Ну таке. Так, все, побили. Электричка там, конечно, бензолі мало. До заправки не знаю, чи хватить. Ми коло заправок. Да. Мне там геть мало. Єдине, що треба десь на магаз плашек купити. Ну, ну да, у мене дві плашки. В аеропорт. Ну давайте на заправку спочатку, а потім. Угу. Тут ніхто нічого більше не положив, поки ми бігали. Да. Ну, Віталик, сідай, пів літри тут для бензину. А, чи цього люд. Якщо не дивно, будете обхати. Помогай. Що робити? Дай, блін, давай, давай. 3%, 2%. О, хватило. Так. Ще 9 минут, да? Сенсі, коли ми встигли. Так, так ж тут же гасали. Перегасали. Що, їдемо сюди на магаз? Там, дивись, вже все прибили, мародьо. Може там ще люди є? Ну да, там, там вже була ця... Їдемо на цей магазин. Ага. Походу. Так, все, let's go. Звідки в мене стільки? Я ж не лутала нікого. Так, ми можемо тут пластин трошки. Це ти вже лишні лежать чи? Броні. Так, бери, бери. Ой, оце бінт взяв, блядь. На те патрони. Того з мене випав. Та я поняв. О. Все. Ти мені зекономила кошти. О, Віталик, да? Але що мені тут провірить, чи скоростні має стоять? Я ж вже знаю. Да, да. Як скоростні. Да, скоростні стоять. Все, я вже професійний наладчик чи як. По снайпам. Добрий вечір. Паладін, добрий вечір. Як справи, хлопці і дівчата? Тьху-тьху-тьху. Да, поки б... дайте трохи грошей. О, бо Віталика кушу не вистачає, Паладін. Ну, понятно. Снабжаємо Віталсика. Хорош, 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 хорош. Мені це... Так, цього, чека, чека, тобі викину скинуть. На снайперки поміняти. Тосик, треба гроші? Ні, ні, мене є. Дякую. Професійний тік-ток. Паладін, а хто професійний тік-ток? Ні, мене є. Кека, кека, не знаю, професійний хто. О, подожди, що це? А. Сам. Нема куди... Да. ...поїхати. Ну добре, йду я на твій сервак, може хтось а там прискочить. Амік сидів, не знаю. Ти вчора гуляв з ним чи ні? Ні, я вчора з Шаблею грав. А. І ще його брат Саша був. А то брат, а я щось це думала, що. І ні, це брат його. А цей туман? Ну це їде. Ага. Їдуть хлопці! Да. Все, все, все. Все, а, забрали. Все, ага, давай. Пока. Сказав наладчик. Звернули. Я поняв, кека. На мопеді. Шукайте мопед. От там. Воно ну, на заправці мопед. Сідайте. Поїхали тільки.
Але я не побачила скільки. Що ж, роздивимося. Може на кришу я сюди залізу, чи не треба? Давай, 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 давай. Давай, туди скопну. Наха, тут боти. О, є, воно. Блін, а. Я трохи йому дав, але не набагато. Дякую, Кеко, дякую. Що, поїхали? Я за ним їжу, він сам, я за ним їду, я не знаю. Дожину, не дожину. У нас немає нічого. Це що вбив? Раниш його, ні? Не знаю, для часу. Він на івак чи ні? До нас його вже. До івака їде. Щось хтось когось приб'є, блядь. Зараз кричі залізу стрибну. Ти там що? Ти зараз там загубишся на тій карті. Та я щось мене тут ще... Приб'є, блін. Ось він. Та це ж я, блін, не можу його догнати. Але електричка теж гарно ще, бляха, лупить. Не бачу його. Воно. Задовбав, я машину розіб'ю через нього. Він на івак хоче. То я щось евакуював би його, бляха. Я багі беру. У кого швидше бензоль кінчиться, називається. А тут хтось був, бо людська багі стоїть. Роздовбана. Віталок, за тобою... Ага, все, мені роздовбали її. От зараза, блядь. Хамуха. Та вже, блядь, на другий... Скоро на Ашіку заїде, блядь. Людина на мені, хлопці! Де? Отут. Позаду мене, там де мітка червона. Віталок зараз доб'є мене. Не бачу, блядь, я бачу. Бляха! Добиває! Я його положив, ти встанеш? Да, встала. Я його положив. Дякую, все, добила, дякую. Дівчина, спець, дякую. Гімно. Пліз. Ага. Зі спини тупо мене цей. Там ботів 3 тонни, він мене в спину. Ні, ну я можу його підняти? Ну, хоче, не треба. Галянчик, де ти? Ганяється за цим. Да. Втік він, зараза, бляхане. Втік, да? Та, блін, воду пригнув, я, блін. Залпом, блядь. Чи підняти, Віталик, шо? І тут крок. Та нахрен нужен. А є тут один. Так, деве, біжись його. Біля поліцайки. Ліцой. А, ви аж... Ого. Да, там... А що це від того, що туди забігли? Це не моєго, це не моєго. Це від мене втікли, я сюди. Ага. А це він тут, Віталик, і сидів. Я бачу, він, бачиш, вікна побиті. І цей розбитий же ж був. Багі. То там ще хтось є? Та ні, один був. Та може піднімемо чи що? Та хай куре бамбу. Тобі не шкода його, один. Ні. Він напав на беззахисну жінку. За що? Озброєно до зубів, да? За що був покараний? Негайно. Він тут облутав все, що міг. Ну да. Галянчик ось вона в Брайвщин, диви. Таксі приїхало. Охрана, отміна. Що за конь? Бот. Так, капець. А що? Я не знаю. А, блін, ту гору. О, хтось стріть снайперить. Да. Десь спереду, блядь. Так, да. Давай десь. А, ось цього, з поліцайки. А, з поліцайки? Давай сюди на сімку. Чи що? Нам час увалять, алло.
Колеса пробиті. Точно з поліцейки? Да, сюди. Поїхали, контракт візьмемо, алло. Та на що вітали контракт? Ну то, блін, зараз ми... Тому що воно зараз на них буде. А так будемо шукати. Ну то воно на одного покаже. Забіжать в этот, блядь. Щас. Ти бачиш, де вони? Чого ти до них їдеш, блядь? Зверху, воно у нас на поліцейці. Він зараз, мабуть. Він ще не один, блядь. Не один? Блядь. Що таке, блядь? Зняла повністю плашку, на самому верху воно. Він спригнув. Усі плашки зняла йому. Та він спригнув вниз, було видно. Поняла, зараз дивлюсь внизу. І полетів туди десь до этого. До Кощея, мабуть. Ну я другого не бачила, Віталик. Чат робить. Ну я не бачу ні. Я бачу, що він спригував туди, на ту сторону. А куди, да, де він, я не бачу. Наверху не видно чат, нікого. Чат, але чат. Або внизу. А вони відкривали тут, вони всередині були. А може вони знову забаговані? Я манала туди йти, якщо вони забаговані. Та отож. Зараз знову приб'ють, як тоді. Попробуй наверх пілянчик вилізти. А я щось наверху. Я бачу, ти наверху, на саме наверх. Я думаю, вони в Кощей повізли. Або ні, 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 є тут. Є? Чат робить. То значить забаговані. Один. Ну він спригав на низ, талянчик. Угу. Значить він в арку туди забіг. А все, да, все стоїть же ж все. А, і машина стоїть. Ні, треба валити, це фігня. Один заманював, наверное, га? Да, один заманював, да. Це буде, як у прошлого, в останню катку, то що. Попали. Воно на мосту бігає воно. Де? Воно. Добре. А, то даже... А, то... То нам на мосту, то на багі воно, блядь. Це той, наверное, що тікав від мене. То той, що тебе тікав, да. Наверное, подивився, що ти його не трогаєш. Пішли по контракт. Да, сидять тут, блядь. Угу. Ой, а ото хто? Де? Жовта мітка, хтось когось піднімає. А ну зараз ще раз. А ні, то боти, блін. Чи він впав? О, вже кидають цю заразу. Ага, хтось відтікай, я тебе прошу. Бо ми нічого не зробимо там. Просто це нерівно. Ргейлок нас немає. Ми буду там сидіти, поки не всируться. Їх тільки можна цей. А хтось авіаудор. А вони, мабуть, пустили. Ну да. Наказати, що вони на Кощей будуть йти. Йшліть по контракт, алло. Уже, во-первых, іде до нас ця фігня. А, да. Вони, короче, хлопці, вони чекають останній вак і... То давайте подождемо їх. Кощей. Кого Кощея, блядь, кого заправки. Як так нам треба якісь міни купити, там щось таке, якщо чекати. Та наш, ні, просто подивимо, як вони вибігати будуть сюди. Не ж дуже... Там може РГЛ-ка бути, ЗВБ оці... Ну, ЗВБшки оці кидали тільки що. Так а що, ми заліземо на Катомі сюди, наверх чекаємо, чи що? Ну, напевно, ні. Остання буде або на горі. Та десь ще, не знаю, чи тут, на цьому, на пожарці. Дивіться, як вони будуть вилазити. Чи вони будуть вилазити? Куди їхати? Так, а де це зараз ці авака? Ну давай зараз, поки авак буде, дійде до авака. Туди на сімку, ой, не на сімку, на цьому, на
Томі на вишку б залізла. То воно далеко. А тут, ну, не знаю. Маєш нове. Воно один. Щас, бля, снайперку. Є. Добить надо. Добила. Ой, добила, чудово. Один довиювався. Вилазь ще один. А тепер можна залізти от сюди десь. Ага, воно можна на пожарку. Міна лежить. Що ж, давай, що ти там, кутелики, так, бляха. Так, я на пожарку залажу. Сюди, то він, вони заманюють, не та це. Хай заманюють. Ні, хай лежать, ми ніхто не їх. Ми підходити не будемо, так. Да. Ми туди точно не підійдемо. Сидів, заглядав щось. Думав, що я на горіше чи що? Не побачили, як я сприйнув. А там всередині щось видно, як таке. Ну, балакало двоє. Та понятно, що він же ж один би не заїхав туди. Ну. Да. А так вони хлопці, я цей, давайте. Заштовхали друг друга. Давайте я баги цей розвалю тачку, він не зможе вилізти. Зараз мінус спробую. Розвалювати тачку? Та він же сам, наверное, і так не вилізе, чи як? Ні, ну я не знаю. Це ж треба, щоб як там тачка, щоб, ну, під'їхала. Да. Може, да, ти той хотів, може, під'їхати? О, ну в цьому, а тут у вікні. Ага. Стріляє. Ой. А чим це він так стріляє? А ну щось. Так, хлопці, встань його косо. Ну він щось нечисто, да, стріляє чимось? Да, щось воно геть. Що це за бляха-муха? Я не знаю, що. А, коло нас. А, ще й коло цього. А, ну то нормально, спригнув. Ну, ти думаєш, він нас там не закидає пердолями? Ні. Пішли, мабуть, назад на цю будівлю, де були, так? Да? Він там стоїть, зарази буде стріляти, хай собі стріляє тільки. У ту сторону він стріляти не буде, бо він нас там. Там, вроді би, так воно затуляно, що він не побачить нас. Віталик, обережно. Хтось по ньому стріляє. Це ми. Да. По багі стоїть там. Так, підходьте, Віталик, вже 60 секунд. Хай там. Стріляй по мені, по машині. То тікаю туди, а чого ти там, Віталик? Він же з цієї сторони стріляв по нам гарно. Хай стріляє він тепер. Він хоче вилізти, свого підняти, треба стріляти по ньому. Та не вилізе він. Він не вилізе. Уже 40 секунд, хоч і вилізе, він вже. Так, я дивлюсь тут, да, давай сюди. Щоб ти там не остався. Та бляха, що таке, дивись, зараза. Він зараз буде піднімати. Та хай піднімати. Хай один одному піднімуть. Ага. Теперки. Піднімалками. Да, хай собі попіднімають теперки. Нидники. Вони не встигнуть, Костя. Та не встигнуть. Ні, не встигнуть. Ну, то що там? А ну дивіться, не видно їх? Ня-а. Вон на машині. На мопеді поїхав, падла. В цей? В Кощей? В Кощей, да. Один. Не встигне, не встигне, вже время, він не добіжить туди. Все, вже бач? Хай вже 30 раз їде. Чого, перша картка і евакуація? Ой, це щось я не знаю. О, любо дивиться на ці цифри. 7. 7 в тебе, да. Не 2. Ну, коротше, це я підбиваю, поняв? Я люблю підбивати. У мене 2. І в мене 2.